Черга підтверджувати своє звання зразковий дійшла до ансамблю сучасного танцю «Шакті» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова. І якщо членам суддівської комісії в ході звіту належало спостерігати за технічною підготовкою колективу, то глядачам налаштуватися на хвилю позитиву, шаленості та енергійності, що вони, власне, і зробили. Бо споглядати виступ «Шакті» і залишатися при цьому байдужим неможливо. Ансамбль діє на базі центру 12 років. Зараз до складу колективу входять понад 70 дітей різного віку, але з однаково великим захопленням сучасними танцями. Тут виконують і хіп-хоп, і диско, і джаз-фанк. Мене привів мій старший брат. Я вважаю, що мені дуже це подобається і я дуже люблю цей колектив. Тут багато дівчат. Є з ким поговорити. І не тільки, що але я люблю цей сам вид танцю. Мені подобається в цьому колективі тим, що у нього дуже є доброзичлива вчителька, яка завжди може допомогти тобі, якщо в тебе щось не виходить. Ще мене приваблює те, що вона постановлює красиві танці. Дуже цікаво і тут дуже багато можна знайти друзів. Переважно більшість учасників колективу складають дівчата. Представників сильної статі можна порахувати на пальцях. Але ті хлопці, які свого часу прийшли до «Шакті», про свій вибір, здається, не шкодують. Як вам живеться в дівочому колективі? Більш-менш нормально, так. Да. Там вони веселі, гарні. Тобто ти отримуєш задоволення не тільки від танців, а ще й від того, що дівчат багато навколо, так? Так. А тобі з дівчат хто подобається найбільше? Всі. Під час концерту вихованці ансамблю виконали більше 20 танців. Для виступу у кожному повністю перевтілювались і ззовні, і зсередини. Дівчата то були загадковими принцесами Сходу. То ставали відчайдушними, безшкетними і трохи небезпечними піратками. А після того спопиляли глядачів грайливістю у стилі кабаре. Були серед танцівників і такі, хто вже є випускником. Звітний концерт став для них чудовою нагодою знову зібратися разом. Ці роки дали мені найперше з усього – це любов до жінок. Це був дуже великий жіночий колектив. Я всіх їх дуже люблю. Спочатку сварилися, потім мирилися. Але зараз ми один без одного просто вже не можемо. І це просто дуже чудово. А взагалі хочу подякувати Тетяні Олександрівні. Вона дуже багато зробила для мене, вона дала мені таку хорошу доріжку в майбутнє. Я хоча і не балетмейстер, але режисер, в сфері культури я, скажімо так, працюю. І тому це дуже для мене багато значить. Ми всі разом зібралися, всі старші, всі випускники, для того, щоб захистити наше звання «Зразковий ансамбль танцю» і для того, щоб просто підтвердити, що ми такі от класні «Шакті». Сцені теперішні та колишні учасники ансамблю викладались на 100%. Як з'ясувалося, діти та молодь робили це не лише, аби вразити експертів, а й не підвести керівника колективу в особливий для неї день. Коли на сцені «Шакті» – це море позитиву, це шалений драйв, це вир енергії. І це є відображення керівника його колективу, тому що саме Тетяна Олександрівна є такою людиною – енергійною, молодою, завзятою. І лише такий керівник міг влаштувати, призначити цей звітний концерт якраз сьогодні на 19 квітня, день її народження. З днем народження! З днем народження! Случайним образом вийшло, що день народження мій совпав. Я дуже рада, що так совпало.
потому что совместила два в одном. Вот, я очень рада, что произошел этот праздник. Хочу сказать спасибо родителям. Они очень много мне помогли в организации этого мероприятия. Большое спасибо деткам, что они так потрудились, что у них хватило сил справиться с такой нагрузкой, какая была сегодня. Вот. Спасибо людям, которые со мной работают, директору центра нашего, потому что тоже очень важно, когда помогают люди, которые бок о бок с тобой находятся. Чи вдалося колективу переконати фахівців у тому, що шахті гідний і надалі називатися зразковим, буде відомо незабаром. Та як би там не було, самі вихованці ансамблю добре знають, що... Шахті!